У середу вночі у селі Косівська Поляна Рахівського району вибухнула граната. Її кинув 45-річний житель села, демобілізований учасник АТО. Збройний інцидент розпочався у кав'ярні «Каскада», де сиділо троє місцевих. Невдовзі між ними сталася суперечка, після чого правопорушник вийшов із кафе і повернувся вже туди не з пустими руками. Через вікно своїм побратимам він передав сюрприз, кинувши гранату РГД-5. На місці події про вчорашні криваві розбірки нагадують розбите вікно, холодильники, кондиціонер. Дивом вцілів тільки телевізор. Сліди від вибуху видно на стінах і на стелі, а на підлозі величезна вирва. Найстрашніше ми побачити не встигли, каже орендар кав'ярні. До приїзду знімальної групи встигли все прибрати. На фото, що опублікував відділ комунікації Нацполіції області, видно, який тут був армагедон. На землі не тільки розкидані стільці, а й калюжі крові постраждалого. Важкі поранення отримав один із відвідувачів закладу. Змінно вибухову пораненнями обох ніг і рук. Вночі його доставили в районну лікарню. Пораненому зробили операцію. Надана вся необхідна медична допомога згідно протоколу рентгеном травматологом. Госпіталізований у травматологічне відділення в задовільному стані. На ранок і на сьогоднішній, на теперішній час його стан задовільний, самопочуття добре. Обставини і причини такої травми виясняють працівники поліції. Зустрітися із журналістами та розповісти про деталі інциденту постраждалий не захотів. Телефоном ми звернулися також до начальника Рахівського відділу поліції, але від коментарів він також відмовився. Інформацію про порушника правоохоронці вже опублікували в інтернет-мережі. Злочинці, що кинув гранату, правоохоронці затримали по гарячих слідах. Ним виявився 45-річний житель села Косівська Поляна Рахівського району. Учасник бойових дій. У 2015 році його мобілізували у Збройні сили України. На Сході він пробув протягом 9 місяців. Правоохоронці розпочали проти демобілізованого учасника АТО кримінальне провадження за замах на вбивство. Тепер затриманому доведеться відсидіти у в'язниці. Все ж, для нього це вже не перший термін. Як виявилося, у затриманого це не перший збройний інцидент. У 1990 році із табельної зброї він розстріляв караул. Загинуло кілька людей і, як наслідок, він просидів за це у в'язниці протягом 10 років. Наразі він під пильним наглядом поліції. Варто додати, останнім часом на Закарпатті багато інцидентів із застосуванням боєприпасів, що нелегально привозять із Донбасу. Тож контроль за зброєю мав би бути тотальним.